Листівка до Дня матері. Таке свято є чудовою нагодою привітати матусю, сказати їй слова подяки за любов, турботу та терпіння, а також вручити милий подарунок в вигляді листівки. А4 ділимо навпіл та розрізаємо його. Одну половинку зафарбовуємо в коричневі та жовті тона. На іншій половинці білого фону малюємо квіти. Промальовуємо стебло та листочки. На майстер-класі детально видно, як потрібно побудувати листочки. Такою листівкою з квітами ми порадуємо найріднішу в світі людину маленьким подаруночком. І мама буде в захваті, і тобі надзвичайно буде приємно. Також нам знадобляться ножиці, можна використовувати для прикрас різні блискавки та чорна гелева ручка. Домалюємо бутон. Квітка в нас ще закрита, тому має таку форму. Намалюємо зелень. Розфарбуємо в рожеві відтінки. Не забуваємо, що на квітки в нас має бути і світло, і тінь. Тому потрібно перемалювати різними відтінками рожевого. Від темнішого до світлішого, або від світлішого до темнішого. До тіні ми додаємо відтінок фіолетового, щоб зробити нашу квітку об'ємною. Також ще один спосіб – це спочатку залити квітку світло-світло-рожевою фарбою, а потім уже відтіняти темно рожевим. Набираємо насиченіше та насиченіше кольори. На листочках також починаємо з найсвітлішого відтінку, це в нас жовтий в поєднанні з зеленим, і потім потрішечки додаємо все темніше та темніше. Промальовуємо всі жилки на листочках темним відтінком. Та щоб зробити насиченіше, додаємо ще один слой фарби. Далі нам потрібно зробити на всіх деталях обводку для подальшого вирізання. Вирізаємо всі деталі, залишаючи білий контур. Змащуємо клеєм та розташовуємо, як нам сподобається.
задекоруємо фон. І йдемо вітати маму з цим чудовим святом.